зараз вже широко відомо, що у радянському вже Україні існував голодомор, і навіть є спеціальні заходи по вшануванню пам'яті голодомору в Україні. Але у радянський час це подія повністю замовчувалася, і ми навіть про це і не знали. І коли в ці марки, які ви бачите сьогодні, ми навіть не знали тоді, що в Україні існував голодомор. Але у 1922 році Укрпошта вона сказала, що треба випустити марки для допомоги голодуючим саме в Україні. Не в Поволжі, а саме в Україні. І ці марки були створені за ескізами відомих художників. На одній з марок зображений селянин, який, це на другій марці, який вже подолав смерть, а на першій – сама смерть, а на третій і четвертій марці – це символи молодої України. І ця серія чотирьох марок – це стала благодійною серією. І вона війшла у 1923 році, війшла в обіг. Вона продавалась, ці марки. Тут бачите, вони вже мають два номінали, наприклад, 50 плюс ще скількись. І перша цифра – це стільки платили за саме поштове відправлення, а друга – це благодійна допомога людям, які постраждали від Голодомору. І за весь радянський період ці марки дуже цікаві, бо саме, наприклад, на останній цій марці ми бачимо портрет Тараса Шевченка. І це був перший портрет Тараса Шевченка на поштовій марці. І за весь радянський період тут ми бачимо напись «УСРР» – Українська Соціалістична Радянська Республіка. Але це єдині марки з таким написом. Єдині українські марки за весь радянський період. То вони особливо цікаві для вас. І ви можете побачити, свого часу тираж цієї серії був дуже великий – 1 мільйон екземплярів. І тому, напевне, багато з цих марок пішло за своїм призначенням. І комусь була допомога за ці гроші, які були і продажу цих марок.